Пане президенте, таке до вас запитання. Коли ми побачимо факти конкретні та конкретні документи, на підставі яких РНБО виносить свої рішення? Тому що дотепер немає рішень суддів, які б підтверджували ті звинувачення, які були на РНБО. Та чи не побоїтесь ви, що скоро ви побачите рішення Європейського суду з прав людини щодо того, що порушені права тих людей, проти яких РНБО вводило свої санкції? Ви їх людьми називаєте, так? А це не люди? Цікаво. Ні, різні. Представники, є представники людей, не всі представники людей, люди, є особі, я так вважаю. Я не про всіх кажу, да, це моя особиста думка. Тому що, якщо б це я був би неправ, то і не існувало б правоохоронних органів. А всі б люди жили в мирі та в світі. Що так стосується... І запитання, ще друге, це запитання. І ще, чи довго РНБО буде заміняти правоохоронні органи в Україні? Прекрасно. Дякую вам за типічне запитання. Буду відповідати по черзі на декілька ваших важливих запитань для нашого суспільства. Значить, щодо рішення суду, це не до мене, судова гілка влади, вона окрема. Це не стосується, в принципі, засідань Ради РНБО, Ради національної безпеки та оборони. Є дві речі. Є закриті рішення, їх дуже багато приймається, ви навіть про них не знаєте, тому що вони направлені на безпеку нашої держави з різних моментів. Засідання щодо військових, приходять люди, і розвідка приходить, і комітети, головуючі комітети відповідного міністерства, профільного міністерства тощо. Тому ці важливі документи ви, на жаль, мені здається, на жаль, не зможете побачити. Або побачите тоді, коли пройде якийсь час і можна їх буде відкривати. Це згідно чинного законодавства. А інші рішення Ради національної безпеки і оборони, які не проходять в таємному форматі, наше суспільство бачить. До речі, на відміну від того, як це відбувалося раніше. Мені здається, що раніше про рішення РНБО ніхто і не знав. Чи ніхто не звертав уваги. Але ніхто і так не використовував РНБО раніше. Так і є, так. Був такий пасивний орган. Називалось, всі називали це кладовищем збитих льотчиків. Так казала. А сьогодні це потужний орган. Там приймають участь незбиті льотчики. А саме ті люди, які сьогодні у владі. Це дуже важливо, щоб люди, які сьогодні працюють на владу, вони несуть відповідальність. Вони точно знають ті чи інші речі, про які вони говорять. Якщо, наприклад, прикордонники подають список контрабандистів, то діючі прикордонники повинні надавати цей список, лист контрабандистів. Ми можемо погодитись з цим чи ні. Можуть бути помилки, їх треба виправляти, і хай несуть відповідальність ті, хто зробили помилки, спеціально або випадково. Але сперечатися з тим, що прикордонники мені кажуть, що ось ці люди порушували кордони, я не можу, це їх відповідальність, надана їм законодавством України. Що стосується рішень РНБО, яких саме? Контрабандисти були, забрали сплячі ліцензії, було, заблокували. Заблокували також щодо ситуації з Медведчуком, так все це було. А те, що раніше ніхто це не робив, шукайте всьому свій зміст і свою відповідь. А те, що судові справи в усіх країнах світу, а у нас в принципі складна ситуація, вони йдуть незрозуміло як і незрозуміло чим закінчаться, це факт. І тому ми працюємо. Чи Міжнародний суд, ЄСПЧ, то, що там буде, враховуючи ті чи інші обставини, буде давати інші висновки, може бути, ми з вами сьогодні бачимо, як навіть ті люди, по яких у мене, ну, ви ж не знаєте про що я, наприклад, пан Клименко, ви зря, я думаю, що у нас одна думка, там Клименко, чи там Азаров, чи Янукович, навіть по цьому уточню, навіть сьогодні, вони кажуть і знімають санкції, пам'ятаєте, да? І це було нещодавно. Тобто, я не кажу, що вони роблять щось незаконне, але вони роблять те, що вони роблять. Ми захищаємо нашу державу, як ми можемо. Я вважаю, що ми захищаємо в рамках закону. Хтось вважає, що поза рамками. Це, нехай це буде наші просто думки, а суди нехай вирішують це питання. Тобто,
багато, ви не будете звертати увагу? А? Тобто ви не будете звертати увагу? Так давайте очікувати результат, а потім звертати увагу. Я завжди звертаю увагу, коли переходжу дорогу, тільки коли я перед цією дорогою. А коли я сиджу вдома, я не думаю, їде зараз транспорт чи ні. Немає на це часу.